Не, вот сюда, да. Так. Бачив якийсь рух. Кидай в групу кодовані координати і напиши, бачу рух. Кількість. Кількість невідома. Можливо, там в бліндажах ще є жива сила. Тому... Ми як знаходимо ворога, неважливо, це техніка, жива сила. Нам без різниці. Ми доповідаємо непосередньо напряму, і там вже приймаються рішення, хто і як буде вирішувати цю проблему. Я ж кажу, в нашій роботі це головна уважність. І як починають відпрацьовувати, ми вже коректуємо. Скажімо так, без цієї пташки воно було б все набагато складніше. Сразу нехай арс комплектует. Подготавливайте снаряды пока, хлопцы. Давай, Вить, сейчас этот самый, давай на месяц наводись. На месяц. Это один из способов ориентирования, чтобы бусоли, чтобы батареи. Если небесный светил, не надо никакой бусоли бегать в поле, выставлять. Он заехал в посадку. У каждого есть приложение специальное, по которому он может вычислить сразу угломер по там, правому слезу, например. В данном случае там Луны. Все, в него йде тикає время, там наводчик підводить. Він каже, стоп, наводчик забрав руку, все, пушка в нього сорієнтована в основний напрямок стрільби по небесному світилу. Став 22.81. Це от прицепні, да, а не стоїть. 52 секунди. Башню розтопорив. 22.81. Ця стара школа, вона розрахована на, кажучи так, у тебе багато снарядів і ти можеш працювати по площині. Да, там стоїть батарея, рудів 8. І ото кожна по 30 кабанів випустила, і там немає нічого живого. Ми так не працюємо. Ми працюємо точечно. Нічого страшного. Тобто кожен снаряд він на рахунку і кожен снаряд ціниться. Якщо ми там замітили ворога, наприклад, то ми відразу злітаємо і починаємо разом з артилерією працювати по ворогу. Все, готові? Прийняв. Постріл. Розблокований. Постріл! Постріл 49. Ну тут, по-перше, починаєш цінувати життя, як таке. Якщо там в тебе робота, дом, робота, дом, робота, дом, якісь проблеми, там, оп, кудись поїхав там відпочити, да? Ну, рутина. Тут, в принципі, те ж саме таке до цього по-іншому трошки відноситься. Я на гражданці, ну мені взагалі було плювати, що там буде завтра, післязавтра. Тепер трошки по-іншому. Адреналін. До нього звикаєш. Приїжджаєш додому, перші 3-4 дні нормально, туди-сюди, там щось по справах. А тоді становиться нудно. Це таке.
Як ви не глохнете, хлопці? А? Я? Отлично. Я номер один, прикил больше два, прикил. По готовности вогонь. Трой, сейчас ж ничего не добавляю. Ничего не добавляю. Готовы? Да. Постріл! Постріл! Я 49-й, право 001, готовности в огонь принял.